Жодного хайпу, жодного маркетингу. І тут запуск. Більше 100 тисяч гравців за перші тижні, пік майже у 15 тисяч мандрівників, і весь ММО-світ синхронно підняв брови. Так з'явився Forever. Це MMO Lite, де з назви жанру можна впевнено прибрати першу М – Massive. Перед нами кооперативна онлайн-екшен RPG з стилізованою графікою у відкритому фентезійному світі Сіагарти, де ти досліджуєш, б'єшся, крафтиш і прокачуєшся поруч з іншими гравцями. Групи обмежені 4 людьми – це не World of Warcraft із сотнями гравців на екрані, а щось значно менш хаотичне і більш зосереджене. Уяви відкритий світ у дусі Зельди, але з ММО-атмосферою і живими гравцями навкруги. Тут і дрібка Палія, Тров, Guild Wars, і трішечки New World та Portal Knights. Я провів у грі близько 30 годин, закрив усі доступні активності в обох регіонах і пройшов майже всі підземелля. Переважно соло, і для більшості контенту цього цілком достатньо, але про це детальніше далі. Вітаю на каналі Happy Grave біля мікрофона. Почнемо з питання, чому ми тут? Люди повернулися до Сіагарти після 5 століть вигнання. За час їх відсутності світ захопили одвічні вороги – найтлінги, які не збираються здавати позиції. Ще раніше стався розкол – катастрофа, що відрізала Сіагарту від зовнішнього світу. Ти не обраний герой і не пророчний рятівник. Ти звичайна людина, закинута в надзвичайні обставини. Наразі гравцям доступно 2 регіони – Сковер-Айленд та Долина Вічної Осені, замкнена в циклі, що ніколи не переходить у зиму. Минуло вже 25 років після повернення людей, але земля досі занурена в хаос. З першої ж хвилини на Сковер-Айленд все стає зрозумілим. Досліджуй, бийся, шукай скрині. Відкритий світ повністю безшовний. Ніяких екранів завантаження, крім телепортації між обелісками та входу до інстансованих підземель. Ти лізеш на височини, ковзаєш на глайдері, безлімітно, без витрат витривалості, чіпляєшся гарпуном, стрибаєш між платформами і несешся через стрибкові панелі. Переміщення у грі – окреме задоволення. Система з гарпуном дає момент та інерцію, а стрибкові пазли подекуди відчуваються як маленькі пригоди самі по собі. Маунт та глайдер викликаються дуже швидко з приємним «пуф» і так само зникають. Важлива порада для новачків – одразу зайди в ігровий магазин та забери маунта, компаньйона та декілька скінів. Зараз вони безкоштовні. Це економить тобі 1000 золотих, бо тоді не обов'язково купляти скакуна у першому поселенні. Пару слів про телепортацію. Я не відразу зрозумів, що вона тут взагалі є і здебільшого мандрував на маунті. Пізніше помітив можливість взаємодії з обелісками і просто прозрів від власної неуважності. Так, ти можеш телепортуватись між відкритими обелісками та зробити їх домашньою точкою повернення. Але переміщення тут у стилі World of Warcraft. Летиш між обелісками в реальному часі. Для гри такого масштабу це рішення відчувається зайвим і уповільнює темп пригоди. Миттєвий телепорт підійшов би значно краще. Напиши у коментарях, а як думаєш ти? Для ранньої прокачки є система кодексу. Вбий 8 конкретних ворогів, отримай досвід та деталі про лут. Вбий 20, повністю опонуй супротивника, але без додаткових бонусів. Сильніших ворогів для заліку треба менше. На папері звучить як грінд, але на практиці це досить природньо вписується в дослідження і не створює клопоту. Ти не сидиш на одному спавні, ти весь час рухаєшся і знаходиш щось нове. Звичайні монстри дають мало досвіду самі по собі, тому гра підштовхує саме до виконання завдань, дослідження і закриття підземель. Проте, якщо ти полюбляєш грінд, можливо знайти клаптик землі з купою монстрів і набити рівні там. Я часто потрапляв у ситуації, де по дорозі до квесту мене відволік польовий бос, потім скриня, потім стрибковий пазл, і я забув, куди взагалі йшов. Це відчуття – золото.
А що по підземеллям? Є два основних різновиди. Ті, що мають повноцінне планування, елітних ворогів, стрибкові пазли і фінального боса із кількома фазами та механіками. І такі, що містять лише одного боса, проте вони зазвичай складніші. Щодо перших, то часом дратує необхідність вбити усіх елітних ворогів, аби відкрити фінальну скриню з лутом. От чому не можна було просто давати бонус за повну зачистку, а не блокувати лут? Повертатись назад та вишукувати одненького ворога буває прям боляче. Також підземелля масштабуються під соло чи групу та мають різні рівні складності. Ніяких обмежень на кількість відвідувань інстансу немає, тож можеш фармити скільки завгодно. Як показала практика, найкраще лут падає саме тут. На старті гри система групи була жахливою. Гравців телепортувало до лідера без попередження, Steam запрошення не спрацьовували. Патч 0.1.3 виправив обидві проблеми. Хоч запросити друга все ще трохи незручно через Steam Overlay, але воно хоча б стабільно працює. Бойова система активна, вимагає скілу й дарує задоволення від кожної сутички. Ти ухиляєшся, робиш ідеальні блоки, змінюєш позицію і в'яжеш ланцюжки здібностей. Кожна дія має миттєвий та плавний відгук. Це перше, що я помітив, почавши гру. Битись реально приємно. Ідеальний блок суттєво знижує вхідну шкоду і повертає витрачену витривалість. Прогавиш цей момент і втратиш запас витривалості, після чого блок стає недоступним, доки вона не відновиться. Споряджена зброя дає активні й пасивні навички на панель. Ти можеш вибрати основну та другорядну зброю або дворучний варіант. Арсенал, що відкривається на 7 рівні та має окремий слот на екрані персонажа, дозволяє позичити один скіл із будь-якої іншої зброї і отримати 40% її характеристик просто так. Із зростанням рівня відкриється можливість обрати ще одну додаткову активну чи пасивну навичку. Загалом у тебе може бути 4 активних навички від зброї та 4 класових здібності. Вже зараз доступно 25 різноманітних типів зброї: клешні краба, рикошетні бойові сокири, щит, що дихає вогнем, магічні сюрікени, посохи, книги та інше. Кожен тип зброї прокачується окремо під час використання, відкриваючи нові покращення по 2 на активні вміння та пасивку. І це робиться лише один раз на кожен тип. Отже, прокачавши вогняний посох 10 рівня, тобі вже не треба це робити для такого ж посоху 20-го. До цього всього ще додаються руни, що трансформують окремі здібності, і класове дерево талантів. І не забудь вибрати активну руну. Так, активна руна може бути тільки одна. Не роби моїх помилок. А якщо хочеш стати ще сильнішим, заточи свою зброю. Зламати її таким чином неможливо. Синя зброя точиться тричі, епічна 4 рази, а легендарна аж до 5 разів. На жаль, взявши в руки новеньку зброю, її знов треба буде точити. Схема як з покращеннями тут не працює. В залежності від обраної комбінації зброї та іншого отримаєш цікавий білд. Жорсткий берсеркер на критах, що хілиться від кожного удару. Кліромаг, що скидає тотеми і АОЕ фармить 10 мобів за раз. Рога, що миттєво перемикається між луком і кінжалами. І кожна зброя, що ти знаходиш, потенційно може повністю змінити твій стиль гри. Особисто я грав магом. Стартова книжка не вразила. Але як тільки знайшов посох, закохався. Зовсім інший ритм, інші навички, інше відчуття від бою, тотальна АОЕ анігіляція. Потім, з цікавості, спробував парні мечі, і це виявилось напрочуд ефективно та кардинально відрізнялось від ігроладу з посохом. Апогеєм став магічний лук. Саме з ним я вбив боса, якого мучив цілий вечір. На максимальному рівні повернувся до посоху в комбінації з подвійними мечами через арсенал, що давали мені солідний бонус до автоатак. Суть у тому, що гра постійно провокує тебе пробувати нове, і нове часто дивує. Хвилинка лірики. Я хочу щиро подякувати своїм існуючим та майбутнім підписникам за підтримку каналу. Саме завдяки вам я маю постійний баф на мотивацію робити цікаві відео та проводити душевні стрімчики. Дякую! Ви неймовірні!
Зараз у грі є два основних регіони, розділені на 4 зони – Сковер Айленд та Долина Вічної Осені. Кожен із власними фракціями, польовими босами, підземеллями та чек-лістом активностей, по якому видно, що ти вже пройшов, а що ще чекає. Не всі вони одразу позначені на мапі. Наскільки я зрозумів, нові активності підсвічуються, коли ти поруч. Так, мапа достатньо насичена контентом та різними активностями, проте велику кількість людей довкола навряд побачиш. Тут використовується шардова система розподілу навантаження на сервери замість одного великого, сяючого казана для всіх гравців. А як ти відносишся до системи шардів? Є й підводний світ, окремий шар дослідження з власними секретами. Невідомо чому, але плавання відсутнє. Довкола голови, наче шолом, з'являється булька повітря, і ти пішки крокуєш по дну. Для пришвидшення можеш використовувати навички ухилення та, як в випадку з магом, блінк. На відміну від поверхні, тут також доступний подвійний стрибок. Не нехтуй інколи занурюватись у блакитні глибини, адже можеш знайти скрині, виклики та інше. Роудмап амбітний і конкретний. Ще 2 регіони, поступове підняття максимального рівня з 20 до 50, нові класи, друїди Монг вже анонсовані, розширення дерев талантів, понад 75 нових типів зброї, гільдії, аукціон, повноцінний список друзів, PvP, спочатку дуелі, потім батлграунди і PvP регіони, динамічні події типу рифтів, рибалка та археологія. Розробники взяли курс на приблизно рік раннього доступу, і за темпом патчів вони справді тримають слово. Я пройшов практично весь контент соло, і для більшості активностей цього дійсно достатньо. Підземелля, польові боси, кодекс, крафт – все це комфортно грається наодинці, і гра не створює відчуття, що ти чогось позбавлений. Але є окремі боси, де соло стає реальним викликом, і не завжди приємним. Кілька разів доводилось знаходити хоча б одну людину на допомогу. Не тому, що неможливо, а тому, що комфортніше. Якщо маєш друга, грайте разом. Але якщо ні, Forever тебе не покине. Збір ресурсів максимально спрощений. Тобі не потрібні інструменти чи окремі навички. Просто бери і автоматично збирай. Зручно, що збирати можуть декілька людей одночасно, і кожному випаде персональна здобич. Ще один спосіб дістати деякі ресурси – це розбирання зайвого спорядження у поселенні. Для цього там є спеціальна станція. Щодо крафту, то наразі існує 6 професій – коваль, алхімік, кухар, ювелір, кравець і чародій. Можеш вивчити усі, але кожна наступна дорожча, тож зважено обирай найпершу. Сама система досить проста. Крафт витратних матеріалів генерує очки крафту, які потім витрачаються на предмети. Щоб підняти рівень професії, достатньо скрафтити предмет, відмічений зеленою стрілкою. Важливо, наразі після підняття рівня крафту ти не побачиш нові рецепти, поки не зміниш вкладку або не відкриєш вікно крафту ще раз. І є ще один спосіб поповнити перелік рецептів – знаходити їх у відкритому світі. Спочатку трошки дратувала необхідність брати ресурси в інвентар, але після одного з патчів став можливим крафт прямо з банку. Система не перетворює гру в хардкорний симулятор, але додає приємний додатковий шар для тих, хто хоче заглибитись. 455 гривень і гра твоя, без усіляких підписок. Під час раннього доступу в магазині Mount, глайдери Компаньйон роздаються безкоштовно. Інших можна дістати просто граючи. Деяких можна вибити з мобів, деяких купити у NPC. Компаньйонів вже потрібно ловити власноруч. Розробники підтвердили, що майбутній магазин буде виключно косметичним. Жодних сигналів Pay to Win. В грі також є безкоштовний трансмог. Будь-який предмет, що випав, автоматично додається до колекції зовнішностей. Чесно про запуск. Він був важким. Черги, розриви з'єднання, лаги під час боїв з босами, особливо в перші дні. Деякі гравці взагалі не могли зайти у гру. Але розробники відреагували швидко і прозоро, опублікували детальний технічний звіт про те, що саме вони зробили. І от що виправлено станом на зараз у версії 0.1.5. Витік пам'яті на серверах. Система групи. Більше немає примусового телепорту до лідера. Steam запрошення стабілізовано, з підземель не викидає. Автосортування інвентаря. Крафти з банку без перенесення предметів в інвентар. Розмір банку збільшено, вікно розширено. Загальне балансування навантаження між серверами покращено. Що зараз в роботі? Лаг у відкритому світі покращується з кожним патчем, але повністю ще не вирішено.
Мінімапа досі відсутня, хоча спільнота її активно просить. Внутрішньоігровий список друзів запланований, але ще не реалізований. Просідання FPS у відкритому світі, особливо під час боїв, де багато мобів і ефектів, досі трапляються навіть на потужних системах. Інстансові підземелля почуваються значно стабільніше. Загалом, з моменту виходу гра зробила помітний стрибок у якості. Проте гра вимагає серйознішого заліза, ніж можна очікувати від її візуального стилю. Навіть власники RTX 5070 повідомляють про просідання до 20-30 кадрів. На екрані ти зараз можеш побачити мінімальні та рекомендовані вимоги до заліза. За 30 годин Forever мене здивував. І здивував приємно. Гра не намагається бути всім одразу. Вона бере одне – відчуття пригоди у живому, відкритому світі і робить це добре. Бойова система затягує, білди дивують, музичний супровід зачаровує. Більшість технічних проблем, що були при запуску, вже виправлено, і студія продовжує покращувати гру. Але май на увазі, контенту зараз на 20, 30, ну максимум 40 годин. Мінімапи поки немає, просадки кадрів у відкритому світі ще є. Якщо тебе це не зупиняє, за 455 гривень це одна з найприємніших несподіванок року. Ціна при повному релізі зросте, тож зараз найкращий момент спробувати. А в коментарях під відео є посилання на мій особистий Discord сервер, а також Twitch і Telegram канали. До зустрічі в наступному відео!